Христос рождається. Дорогі друзі, вітаю вас. Вітаю вас на ці різдвяні свята. І це привітання, але не до ваших домівок, через ваші смартфони, через ваші ноутбуки, гаджети, комп'ютери, де би ви не були, де би ви не були, в якому, в якій частині світу живе телебачення, вітає вас. Ми з вами у Тернополі. Позаду мене храм святого апостола Петра, отців францискан східного обряду, так, які служать в ОГКЦ. І тут, в цьому храмі, вже традиційно багато років є найбільша шопка в Україні. Найбільша. І ми сьогодні приїхали сюди, щоб показати вам і розповісти про цю красиву, надзвичайно цікаву і найбільшу, справді найбільшу шопку, яка потрапляє стабільно, постійно в Книгу рекордів України. Отож, давайте будемо заходити, давайте будемо роздивлятися і давайте будемо ближче вас знайомити з таким ось чудом техніки і мистецтва. Я вам скажу по секрету, що ця шопка не тільки найбільша, вона ще й також рухома. Тут дуже багато персонажів. Їх тут є, ну, зараз ми вияснимо скільки, але в сумі всіх тут буває навіть до тисячі. Вони також, частина з них є рухомими. І зараз ми це все побачимо. Бачите, та шопка навіть в кадр не влазить на телефоні, щоб показати камерою. Дуже гарно все доповнено і зроблено. І люди, парафіяни, якраз тут після літургії, гості також цієї парафії приходять, щоб помолитися тут, побачити все також на власні очі. Зараз будемо ми також спілкуватися з одним зі священиків, який нам розповість про цю шопку і про те, як ці францискани кожного року долучаються до цього, щоб зробити це отаке різдвяне диво. Христос рождається! Отець Юстиніан Городечний з чину братів менших, оці францискани східного обряду. Отче, вітаю вас, Христос рождається. Рім'я. Живе телебачення, ми в ефірі, в прямому, і дивляться нас, слава Богу, більше як 600 людей. Слава Богу. Маємо що сказати, отче, і показати. І кому? Отож, кілька слів, отче, про цю шопку. Вже кілька років вона потрапляє стабільно в Книгу рекордів України, як найбільша. Як цього року? Так. Вразіть нас трохи розмірами. Дуже я тішуся, що можу промовляти до так шановного грона глядачів, слухачів. І справді шопка наша тернопільська завжди знаходиться в чолі всіх тих шопок, які є в Україні, з огляду, в першу чергу, на розміри. Цього року вона є трошки менша, з огляду на пандемію. Ага, і навіть тут карантин мусить. Так, навіть тут карантин позначився на її розмірах. І, правду кажучи, ми боялися, чи взагалі цього року виставляти шопку, бо знаємо, що коли ми її виставимо, то будуть люди йти. Але ми намагаємося пояснювати людям, щоб вони приходили завжди задягнені в маски, завжди тримали дистанцію. Ну, але з тим не даш собі раду, не покорівшся. Вертаючись до шопки, хочу сказати, що справді та шопка з кожним роком ставала щораз більше і щораз нові ідеї. Досконалювалися, так, там можна сказати. Ідеї давайте появлялися. Зразу так будемо паралельно також показувати, звідси не перше здалека, щоб побачити об'єм, так? От. Так. Об'єм. Ви продовжуєте, так. Подейкують, що висота цієї нашої шопки має десь близько від 17 до 20 метрів. Ніхто то так достеменно не зміряв. Ага. А ширина в найліпші її часи становила метрів
якщо так взяти по півкругу, 70. Ага, ага. А, тобто були також залучені ще ці бокові престоли? Так, бокові престоли, так. І як один, так і другий, з одної і другої сторони, були заслонені шопкою. Шопкою. Цього року ми маємо рік Святого Йосифа, маємо рік, в який церква звертає увагу, знову ж таки, на Пресвяте Сімейство. Так. І, власне, ми хотіли показати, власне, там в кутику, де знаходяться стіл, де знаходяться різні страви, хлібопічка. Хочемо показати, власне, такі сімейні традиції, сімейні цінності, як сім'я на Різдво Христове збирається разом, єднається, всі відкладають мобільні телефони на бік, всі колядують, всі обнімаються, тішаться, власне, святом Різдва Христове. Добре, отже, давайте я пропоную нашим глядачам показати потрошки поетапно кавалочками, наскільки ми це зможемо зробити. Отож, давайте підійдемо по центру, що найцікавіше, так? Бачимо, що шопка фактично знаходиться в центрі храму, якщо зайти, так? Так. І оце в нас іконостас там проглядається, та? І так, царські врата. Тобто служиться служба фактично в шопці зараз, так виходить? Так, під шопкою. Один із таких активістів на Фейсбуку сказав, що ця шопка то є фактично іконостас. Що вона є, що це є шопка іконостас. Що на період Різдва вона, власне, стає іконостасом. Добре, давайте підійдемо ближче, спробуємо. Тут багато людей, але трошки підійдемо якраз показати, що все-таки в центрі тут шопки, звичайно ж, є Ісус. Той самий герой. Та перепрошуємо. Яким є воплочений Господь. І хочу звернути увагу на саму фігурку. Ця фігурка маленького Ісуса, вона походить з самої базиліки Різдва Христове в Флеємі. О, нічого собі. І вона має такі самі розміри, як середньостатистично народжена дитина. Тобто і вага, і розміри максимально відповідають, власне, народженій дитині, якщо взяти, знаєте, середню. Можна я трошки підійду, ближче покажу? Очевидно. Дивіться. Ісусик просто феноменальний. Люди дуже люблять його торкатися. Хоч це не можна. На закінчення цій присутності шопки, то ми даємо кожній людині поцілувати Ісуса в коліно. І всі приходять і цілують Ісуса в коліно. Така давня традиція. Здається, папа Франциск також на Різдво цілує фігуру Ісуса Христа новонародженого в коліно також. Бачимо. А як потрапила ця фігурка до вас? Як вам вдалося з Вифлеєму її, власне, сюди привезти? То треба вибуватися Івана питати. Мені здається, що вона взагалі-то з Вифлеєму примандрувала до Польщі, і там такі фігурки продають, він десь там, певно, в Польщі вже її придбав. І, власне, що Ісус як центральна постать оцього іконостасу шопки лежить в центрі, і всі фігури, які знаходяться навколо, якби тяжать до нього, якби є схилені до нього, в поклонінні, в благовінні, що весь... І та шопка, вона образує свого роду цілий світ. Цілий світ, є представники різних верств суспільства, від царів почавши, закінчуючи тут спусками. Цілий, можна сказати, легіон ангелів. Цілий світ, і видимий, і невидимий. Тобто все є зосереджене навколо постаті Ісуса Христа. Добре. Дивіться, тут зліва і справа маємо такі два, якби я тут ніч нагадало, притвори, знаєте, як то кажуть, притвори в храмі Єрусалимському. Давайте підійдемо до них трохи ближче. Портики, так? Так. Дивіться, от і вони рухаються, до речі. Зараз давайте покажемо нашим глядачам. Власне, як то виглядає? В цих двох порталиках навколо Ісуса рухаються такі найбільш знамениті постаті францисканського світу. Це є Святий Франциск, Засижу. Бачимо, з Лілею якраз тут спочатку, рука. Ні, це є Антоній з Лілею. Після нього, як не тяжко догадатися, це є отець Піо. Так, отець Піо. Стигматик. Ага. Після нього зразу виступає в такому блідому габіті Святий Франциск, який тримає в руках голубів як символ миру. Ага. Миротворці, синами Божими, нарекуться. Так. І за ним йде Свята Клара, яка є одна із однієї. І, власне вони постаті. Рухаються по колу, часу включається. Вони рухаються по колу, і так механізм зроблений, що вони кланяються до дитятка Ісус, коли ще й головою зближаються. Безподобно. Я собі тільки уявляю, як тут технічно все потрібно було організувати. Давайте, може, зразу ми тут ліву частину розберемо та шопки. Так. Подивимося, так, зараз я ще чуть-чуть відійду так трошки здалека, щоб показати загальний план, і тоді підійдемо зблизька все показати вам. Дивіться, ось згори
Так. Панорама, там панорама різдвяна міста якогось такого в нас, так? Так, вже така, з такого сучасного. Збір сучасного, так. І тут далі хатки, фігури тварини, що тут тільки у вас немає. Так. І знизу якраз очі то, що ви казали про ті фігури, які пов'язані з роком Святого Йосифа, так? Я так розумію. Розкажіть трошки більше. Тут бачимо пекар є, так? Так. Він так. Пече хліб і навіть також він рухається ця лопата з хлібом і в піч він заходить. Так, пічка є, власне, випікання хліба. Тут якби такий образ, тут жінка тісто місить, і образ приготування сім'ї до свят Різдва Христова. Тут є теж доїння, бачите? Доїння, дивіться, там навіть щось тече. Там навіть щось тече. Там навіть щось тече, люди дорогі. Дивіться, наскільки це все реалістично. Наскільки це зроблено все реалістично. Кузу доять, тісто місять на хліб, і сам хліб ось тут також випікають. Навіть на мішку написано «борошно перший сорт», бачите, дорогі друзі? Наскільки все детально пророблено. Отже, скажіть, будь ласка, виникає запитання, наскільки важко такий механізм взагалі зробити, щоб то не були просто фігури, а щоб вони ще й рухалися. Наскільки це все технічно, хто вам може допомагати це зробити? Чи то ви самі даєте собі раду, чи маєте якихось помічників, скажіть, будь ласка. У нас є такий отець Косма, він має до того такий... Та покажемо, що і він має до того хист. Угу. Він взагалі розробив ті всі механізми, попідключав їх, він це все бачить. То є такий наш співбрат, він є в Ужгороді. І він час від часу приїжджає, щоб власне зорганізувати ті всі технічні рухові елементи. Супер. І дуже довгі роки. Він там в Ужгороді теж ставить шопку з тими всіма повними. Але Тернопіль має перевагу, я так розумію, в розмірі, звичайно, з цієї шопки. І в погляду на самовеличину храму. Ми колись навіть жартували, що ця шопка так помалу-помалу і вийде на двір. Що колись люди не будуть сходити до храму, а будуть сходити зразу до шопки. Ми собі хіба що сповідальниці ззаду лишимо, щоб там був вхід. Подобно. Давайте я також покажу. Тут от на горі видно, також є тварини, є різні фігури. І у пудола тварин також бачимо. Бачите, це фактично борсук, якщо не помиляюся, то він дуже реалістично виглядає, лисиця. Одна така добра, зверху трохи така злосна, бачимо, відкрила, так дуже свої зуби показує. Так точно? Так, є таке. Ті всі тваринки, вони жили при нашому монастирі, тому що біля нас є пташник. І часом бувало таке, що люди приносили самі якихось курочок, от двох лисиць там були, подарували, вони жили в клітках. Серйозно? То ті лисиці жили у вас біля монастиря? Так, так, так. І як вони упокоїлися, то їх вирішили у віковічні тушомці, так? Так точно. Так само борсучок нам хтось був приніс. То це все не так просто. Це має якийсь зміст серйозний. Так точно. Воно має свою історію. Скажіть, якщо говорити про персонажів, які зображені взагалі в шопці, так? Ось ці всі фігури, це, я так розумію, є, як і, скажімо, біблійні персонажі з тих часів, та якісь сучасні, так? Там є також десь якісь українські мотиви, чи вони з іншого боку? Ми, мабуть, з іншого боку, там є козак, козачка. А тут є переважно біблійні персонажі, пастушки бачимо, їх є дуже багато. І оцут пічка, тут вже таке сучасне. І ще раз, я просто справді вражений. Бачите, дорогі друзі, я тут був на літургії в тій церкві, отець Юстиніан служив. Я дивився на цю шопку і думав, гарно, супер. І знав, що воно має рухатися на літургії, все побожно, воно не рухалося. Після літургії включили, я ніколи не міг подумати, що можна так зробити, щоб ту козу справді можна було доїти, дорогі друзі. Я вам кажу, ще раз вам можу то показати, то просто неймовірно. Чи тісто місити, розумієте? Подивіться, та фігура рухається. Волосся дуже подібне на справжні. Хліби, безподобно. Так, переходимо на праву частину шопки. Нагадую, що ми в Тернополі, в храмі святого апостола Петра, якому служать оці францискани східного обряду, храму ГКЦ. І тут, в Тернополі, він знаходиться, до речі, за адресою Володимира Великого, вулиця. І тут, власне, в цьому храмі є найбільша шопка України, яка вже багато-багато років попадає в книгу рекордів. І тут кожного року вона чимось інакша і особлива. Добре, отже, тепер давайте почнемо також з цього такого портика. Так. Дивимося, хто у нас тут є. Тут є такі ключові постаті як України, так і у ГКЦ. Для України є важливі Володимир. І Ольга з огляду на прийняття. Володимир і Ольга, ось вони тут. Так. Ними. Ага. І патріарх Йосиф.
А це так, він зараз поки що до нас і спиною, але зараз він, я думаю, поїде і подивимося. Митрополит Андрей Шептицький. Ага, то є Андрей Шептицький так, і Патріарх Йосип. Супер. Так, оце так. Персонажі, шопці наші, рідні, греко-католицькі. Це, так, здається, Патріарх Йосип, якщо не помиляюся. Так, а ну, дивимося, бачите. Можна зразу оцінити, чи він подібний. Трохи подібний чи ні? Подібний, як подібний. Як... Подібний, чого ні? Є скоро. Це митрополит Андрей. Зараз ми почекаємо, поки вони також до нас повернуться і приїдуть. А з правого боку тут тимчасово біля них є, бачимо, тим часом... Ткацький чи... Ткацтво, так, бачимо машина, так, швейна. Швейна. Вогонь горить, коваль кує. Коваль і... І три царі. Який студент. І студент. Хлібом і молоком. Точно, цікаво. І царі тут теж з тої сторони опинилися. Так, то митрополит Андрей у нас. Також подібний. І що, а саме виготовлення фігур також брат Кузьма оцей займався ваш? Чи ні? Чи він технічно організовував, скажімо, виготовлення фігур? Виготовлення фігур, лиць і рук також його робота. Ну, а все інше то вже чоловік. Парафіяни. Талановитий чоловік. Ну, отже, напевно, також, щоб встановити це все кожного року, з кого залучаєте, хто вам допомагає, скажімо. Ну, дивіться, в першу чергу то є брати на чолі з оцем ігуменом, тепер Іваном. Ага. Також є в нашій парафії лицарі Колумба, ага, чоловіки, які так дуже допомагають. Ну і парафіяни, волонтери, які мають час, бажання, приходять. Також працівники монастиря, тут у нас є школа Антонія, виховательки працюють, і що в церкві відповідно прислуговують, також допомагають. Ну і то скільки більше-менш часу на це йде, щоб це встановити? В цілому так біля 20 може, людей. Та, ага. Ну, так, от, щоб сказати дуже конкретно, то можна сказати, що на побудову шопки йде десь 3-4 максимум дні. 3-4. Потім вже додаються якісь елементи, якісь такі нюанси, якісь поправки, але в цілому 3-4 дні. То здається, що це є дуже швидко, але насправді після стількох років, де ми вже маємо поскладені речі в відповідних місцях, то це дуже легко все витягується, виноситься, інсталюється, скручується, збивається. Це вже літа практики. Тому... А більше-менше скільки років так шопка ставиться? Коли почали так? Шопку почали ставити тоді вже, коли появилася капличка тут при нашому монастирі, ага, а це був рік 95-й. Ого, тоже... так і вже є традиція. Трохи вже є, так. Ну десь 23-4 роки, ага, точно. І та шопка починалася від такої маленької дитинки, а сьогодні вона вже виросла в таку... Таку 20-метрову висоту, да, і 50 метрів ширину, якщо великого... не помиляюся, я, власне, взнавав, дивився. Але ще цікавить очі, отут в такому окремому місці є окрема фігура монаха францисканина. Хто то у вас такий є? Чи то він збірний образ, чи то хтось конкретно? Не можна сказати, що то є такий дзвонар францисканець. Це не є хтось конкретно. Ага. Це є монах, який кличе людей на прославу Господа. Як дзвони б'ють в церкві, так він б'є в дзвін. І оголошує, що починається свято Різдва Христового. І люди, приходьте поклонитися дитятку. І білка йому допомагає також. І білочка теж там є. Та. Не знаю, чому її назвали білка, якщо вона рижа. Ну, але хай вже буде. То вже окрема історія. Так, і ось три царі з своїми дарами. Вони також рухаються. Ми зараз, надію, ще побачимо. Мали нагоду побачити щойно. І також не можу не помітити наші українські традиційні тваринки. Звичайно, тут свинки також є. І також прийшли до вертепу. О, дивимося, як рухаються три царі. Дивіться. Так, з кадилом, руки. Буде, цього року його... Того року козак десь відпочиває, так? Козак, так. Зайнятий війною, можливо. Може бути, так. Пішов на війну. Отже, ще таке, ну, мене цікавило також то питання, що як я сюди їхав, тільки й думав про це все. А де зберігатися? Ви маєте, певно, якийсь, не знаю, окремий ангар для того, чи як? Точно, у нас є і в монастирі приміщення, і тут біля монастиря ще є будинок такий соціальний. Угу. Для молоді построєний, і ми частину туди несемо, частину сюди, а якісь такі вже балки великі, то ми веземо в село, ми тут маємо біля Тернополя парафії, там також маємо склад. Так що, в трьох місцях ми це все складаємо. Окрему логістику треба, щоб потім це все звести до кого. Так. Ще скажіть, як можна довго щоб побачити, доки вона буде тут
храм Відосина? Шопка є від Нового року, фактично, вже так кожного року так вже виходять, аж до 15 лютого. Тобто до стрітення Споднього, і на наступний день після стрітення, 16 лютого, завжди є демонтаж. Ну, хіба що 16 випадає в неділю, ну, то тоді вже, відповідно, 17. Добре. Так що такий період. Файно. І скажіть, може, тут добра нагода, знаєте, нас дивляться зараз от вже більше як 1000 людей одночасно. Всіх вітаємо ще раз, це живе телебачення. Та, чим цікава ваша парафія? От якби ви в одному-двох реченнях сказали, крім шопки, що тут можна ще такого, скажімо, побачити і також скористати духовно? Наша парафія, перш за все, цікава духовністю Святого Франциска, тому що в Українській Греко-католицькій церкві ми маємо таких парафій всього лише три. Це тут, Гаїв-Шевченківський, Золочів. Інші монастирі наші є на Закарпатті. Ну і духовність Святого Франциска, його доброта, простота, відкритість, доброзичливість, його молитви за нас, вони даються в ознаки, бо люди сюди горнуться, вони тішаться, що тут монахи служать. Також в нас є соціальні різні служіння для бідних, для дітей. Також ми маємо якісь такі школи гри інструментів, якогось рукоділля для молоді. Стараємося якось так з ними тримати зв'язок, контакт. Ну і в цілому, думаю, що оця харизма францисканська – це такий лайт-мотив нашої парафії. Ну, а крім того, я думаю, що самі люди, вони є тут унікальні, вони є скарбом, бо кожна людина є індивідуальна, є інша. І ми, для нас це є ласка, що ми можемо тут тим людям служити, бути для них. Ну і в нас є також молоді спільноти францисканські, тобто фрам францисканський, рух апостольський, є третій чин Святого Франциска. Тобто такі спільноти, які є пов'язані з власне духовністю францисканською. Святий Франциск є також покровителем екології, і ми також власне стараємося той мотив дуже виносити і підкреслювати, що він любив все створіння, і він власне чув себе братом кожного сотворіння, і він заохочує кожну людину до того, щоб вона шанобливо ставилася до всякого творива, яке є в цьому світі. Та, до речі, по шопці, знову ж таки, знаєте, зразу, як приходиш, бачиш, що це оці францискани, тому що дуже багато є тваринок якраз, так? Є їхніх фігур, їхніх таких, от, власне, будал, і це важливо, я також бачу зразу. Отже, якщо не помиляюся, я от колись, як був ще меншим, пам'ятаю, мав нагоду побувати чи то в Кракові, чи то в Варшаві. Там, здається, також в оці францискани, якщо не помиляюся, була дуже-дуже така шопка, вишукана, велика, така масштабна. Якщо це така традиція францисканів робити такі шопки, чи як? Ну так, то є традиція, яка є пов'язана з постаттю Франциска, який захотів по особливому пережити Різдво Христове. І в такій місцевині в Італії, в Греччо, в печері він зорганізував, можна сказати, такий живий вертеп. Попросив, щоб там відправила служба Божа в тій печері, людей попросив, щоб хтось привів голика, хтось приніс сіно. І люди там, зібравшись, прославляли новонародженого Господа. І так максимально там була відтворена, власне, ця атмосфера Різдва Христова. І брати францисканці взяли собі за задачу так приближувати, наскільки можна, оце свято Різдва Ісуса Христа. І почали будувати по своїх монастирях, по обителях, де вони переживають, парафіях, власне, такі мега-шопки. І в Польщі ви говорили про Краків, так, є на Вавелю. Біля Вавеля є оці бернардини, вони там будують велику шопку. Але я думаю, що також і капуцини, чи ті, яких в Кракові називають францисканцями, тобто чорні конвентуальні, всі вони будують такі показні вертепи. А в Катовіцах то також є одна з найбільших шопок в Польщі, це є наша матірня, наш матірній монастир, там є садиба нашої провінції, там дуже, дуже високий цей вертеп, якщо він тут має 20 метрів, то він, там він має ще раз так. Ого. Він є набагато ширший. Там. Стоп. Дуже... Аж хочеться потрати. Так, так. Файно. Отче Юстиніан, я вам дуже дякую. Дуже дякую вам і за те, що кожного року хочете зробити такий сюрприз для людей. І також прославляємо Бога в такий спосіб. Вам тоді бажаємо успіхів і подальших творчих і духовних, скажімо, наснаг для того, щоб щось нове робити і служити. Славімо Його, вам також радісного переживання свят Різдва Христового. Христос рождається. Славімо Його. Отець Юстиніан Городечний, ці францискани в Тернополі, з парафії католицької, з того апостола Петра, де, власне, встановлена зараз. Ми її бачимо в прямому ефірі, дорогі друзі, шопка, найбільша шопка України. Тут лунають колядки, рухаються персонажі,
ангели, дивіться, скільки їх є з різними музичними інструментами, пастушки, представники різних народів. Ну, атмосфера справді така, знаєте, дуже-дуже надихаюча. І, як також я казав, можете побачити, це дуже цікаво, якщо ви часом на початку пропустили. Шопка фактично є іконостасом на різдвяний період, бо ось є царські врата, там далі є святилище, оце намісні ікони ми бачимо, і там служиться літургія, от, а шопка займає таке основне, велике місце, не десь збоку, не десь в кутику, а власне при вході до церкви вона є таким основним елементом на різдвяний період. Ось новонароджений Ісус, бачите, його фігурка, яка приїхала з Вифлеєму. Осел і віл, яких ми згадуємо в наших колядках, вони також рухають головами, знаєте, немовби осел смутно паситься, і віл трясеться. Бачите, якраз вони тут трясуться, якраз рухають, щоб привітати також і нас з цим Різдвом. І дуже насправді це все надихає, і також цікаво, що, бачите, є і український елемент тут присутній. Володимир Великий, княгиня Ольга, Андрей Шептицький і патріарх Йосип Сліпий, особливо знакова фігура так для Тернополя. І бачите також, і ілюстрації нашої церкви є тут, у цьому вертепі, у цій шопці. До 14 лютого можете сюди приїхати, можете побачити цю шопку наживо, дотримуючись всіх правил карантину. Ми вас це закликаємо дбати далі, не забувати про це. От. І щоб тішитися, знаєте, не тільки Різдвом, але потім і Великоднем, і ще наступного року різдвяними святами далі і далі. Відходжу трошки, щоб показати вам весь масштаб. Бачите, ось люди внизу і ось шопка, так? Висока, широка. Кажуть, що була ще ширша і вища минулих років, але так все стало, що того року трохи інакше. Але тим не менше це також вражає. Бачите, і зверху доповнює такий от силует різдвяний міста із місяцем і зірками. Я дуже дякую, що ви були з нами на цьому відео так чисельно. Закликаємо вас також залишатися живим телебаченням. Ми маємо дуже багато для вас всього цікавого. І щодня, наприклад, ввечері в 8 годині вервиться богослужіння, програми, програми радіо Воскресіння, живого телебачення. Слідкуйте за нами у Фейсбуці. Ми також на Ютубі, не забувайте і про цю соцмережу. Там також можна наше відео дивитися. І до нових зустрічей. Веселих вам свят. Христос рождається. Побачимося і в наступних відео, і в наступних програмах, ефірах.